Всім привіт! А це відео про те, як зробити права у Польщі. Після того, як ми школу вже обрали, треба пройти медогляд. Цим я сьогодні і займусь. У школі мені видали ошвидчення дотичного стану здоров'я. Його треба заповнити згідно ваших проблем зі здоров'ям і з цим прийти до лікаря. Після того, як ви вже забрали свій профіль кандидата на керівця, вам необхідно його принести у вашу школу, яку ви обрали. І все, розпочинаються ваші заняття. Навчання розпочинається з теоретичної частини. У школі вам мають видати книжку або дати онлайн доступ до неї. Коли закінчилась ваша теоретична частина занять, ви приступаєте до практики. Кожна школа надає 15 виїздів по 2 години. Якщо раптом вам не вистачило цих виїздів, ви можете докупити. Один виїзд коштує 250 злотих зараз. Загалом вам треба буде здати 4 екзамени. 2 внутрішні і 2 державні. Тобто 2 теоретичні частини і 2 практичні частини. Що ж, давайте поговоримо про те, як виглядає практичний екзамен. Перша частина – це обсуготехнічна. Вам треба буде показати одну з фар і одну річ з-під капоту. Вам більш детально будуть розказувати вже на заняттях. Далі вам треба буде зробити лук. Це треба буде проїхати вперед і назад. І остання частина – це вже виїзд на місто. Після того, як ви вже здали всі внутрішні екзамени і всі державні екзамени, вам треба вернутися у відділ комунікації, заплатити за ваші права і очікувати на них. Як відбувається відбір прав на ЗД? Отже, вам треба повернутися у відділ комунікації, там, де ви робили ПКК. Цього разу на білетах необхідно нажати видавання прав на ЗД, видати в той самий кабінет, отримаєте ось такий папірець і потім піднімаєтесь на другий поверх, польський перший поверх до каси, оплачуєте права на ЗД і без черги повертаєтесь у кабінет. І все, чекаєте близько 2 тижнів на своє право на ЗД. У кабінеті вам видають ось такий папірець, де написано, як можна перевірити, чи є вже готове посвідчення водія. Це можна зробити за номером телефону або на сайті. Сьогодні вранці зайшла на сайт, де можна перевірити, чи вже готові права. І, власне, мої вже готові, тож йдемо забирати. Ось і все, пару хвилин і права у мене. Фотку не покажу, а ви з нами дивіться в коментарях, чи вам також не подобаються ваші фотографії на документах.